Я отримала свою покупку з розетки. Чайник металевий Ardesто Gemini, 2,5 літри ємкості. Це його артикл. Почнемо розпаковочку. Отримала за 2 дні, як і було домовлено. Охайна така упаковка. Мається інформація про чайник більш детально. До речі, чайник має капсульне дно, бакелітовий свісток, ергономічну бакелітову ручку і кнопку для безпечного відкриття носика. Так, це дуже класно, що є безпечне відкриття. І перелік пліт, на яких може застосовуватись чайник. До речі, майже всі, або взагалі всі. Що ж, відкриємо, як він виглядає. Відкриваємо. Чайник запаковано в целофан. Так. Достаємо його. Як він блищить, такий дуже красивий. Дійсно, металевий. Бакелітова ручка. І на кришечки теж. Свисток, кнопка для відкриття. Спробуємо, як це працює. Угу. Відкрито, закрито. Він не важкий. Так, що стосовно дна. На дні є інформація про те, що гарантія 1 місяць у разі виробничого дефекту. Це дуже приємно. Що ж, мені здається, що чайник цілком виправдовує свою ціну і заявлені функції. Будемо користуватись.